Мої вітання. Громадська організація Let's Do It Ukraine в рамках всеукраїнського екологічного проекту «Зробимо Україну чистою» проводить акцію по прибиранню території України. Проект складається з декількох етапів, і один із завершальних відбудеться вже цієї суботи, тобто завтра, 25 квітня. Тому сьогодні в актуальному інтерв'ю говоримо саме про це із нашими гостями, саме Роксоланою Салигою, яка є координатором проекту в Івано-Франківську, і також Ольгою Мельниковою, головним спеціалістом відділу молодіжної політики та оздоровлення дітей правління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Доброго дня, дівчата. Доброго дня. І перед усім почнемо із завдань, з ідеї, із того, що є головним власне в цьому проєкті. Ви просто намагаєтесь навчити людей прибирати? Ні, ми хочемо змінити свідомість людей, щоб люди розуміли, наскільки це важливо. А наші люди зрозуміють це тоді, коли вони самі зможуть вийти на вулицю, трішки поприбирати, і їм це вже буде важливо. Вони будуть знати, що вкладена їхня праця, що це також їхня робота, їхня земля і частинка, в яку вони вклали все-таки свою працю. І від цього має змінитися свідомість, погляди. Мені здається, що люди, от які вийдуть зараз з нами, всі дружно, гарно приберуть, в них вже не виникне бажання викидати десь мусор. Як таке гарне нагадування, це вже буде тоді, коли вони самі пробували зібрати те все, що насмітили інші. Ну, давайте переглянемо, що з цього приводу, власне, каже головний куратор проєкту. Це, власне, Юлія Мерхель. Тож, невеличкий такий довідковий ролик. Увага на екран. Дбаєш про себе? Подбай про країну. 25 квітня о 10:00. Приєднуйся до наймасштабнішого прибирання країни. Зробимо Україну чистою разом. Деталі на сайті letsdoitukraine.org. 25 квітня відбудеться Всеукраїнський екологічний фестиваль, в рамках якого буде наймасштабніше прибирання країни. З 10 години ранку ти можеш приєднатися в кожному місті, селищі, селі, там, де ти будеш знаходитись, і вийти на прибирання. З 12 години почнеться національний флешмоб «Секунда життя заради єдиної мети». І що зробить цей флешмоб? За одну секунду кожен на локації підніме своє сміття, сфотографує, і всі скинуть до однієї в урни це сміття, зважать і порахують, скільки треба часу для того, щоб прибрати своє місто, і скільки для цього треба людей. Отже, випрацювавши формулу в цьому році, ми зможемо вивести на прибирання країни все населення, яке необхідне на наступний рік, і прибрати країну за один день. Приєднуйся до всеукраїнського проєкту Let's Do It Ukraine. Стань частиною міжнародного проєкту Let's Do It World. Заходь на сайт та реєструйся letsdoitukraine.org. Стань координатором міста, локації, району. Стань національним екогероєм. Ось так, от продовжуємо. Дівчата, от з якої країни, мені цікаво, бере витоки от дана ідея і даний проект? Як, хто є першовідкривачем у даному контексті? Це, в принципі, було європейське об'єднання з декількох країн, а яке, в принципі, дуже розрослося по світу. Підхопили ідею навіть такі країни, як Індія і тому подібне, Азія, дуже багато країн підхопили. І на даний момент 128 країн світу входить в це об'єднання. Якщо говорити про кількість людей, які долучаються, от переважно це хто? Це який контингент людей і якого віку? Чоловіки, жінки, вікова категорія? Вікова категорія, ну я можу сказати, що вона досить велика. Ми от спочатку ставили ставку тільки на молодь, на молодих людей, на молодіжні організації. Вони, звичайно, беруть участь, їх дуже багато. Але цього року до нас ще також приєдналися переселенці з зони АТО, з Донбасу. Вони хочуть взяти участь, і вони тобто не тільки також вони так, проявляють вони свою ініціативу. Будуть, так, і в Івано-Франківську вони будуть на одній з локацій.
Також вони будуть по всій Україні, повністю, куди переїжджали, там, в принципі, будуть робити. А яким чином відбувається саме поширення інформації серед населення? Як ви взагалі от інформуєте людей, щоб можна було якомога більше людей залучити? В нас була поліграфія, білборди, соцмережі. Стараємося, в принципі, як можемо. Але ще хотіла сказати, що і від влади великий внесок, так само в нас ще долучився кримінально-виконавчий комітет, теж буде по всій області. І в Івано-Франківську теж вони долучаться до однієї з локацій. Також долучилися великі компанії, такі як Coca-Cola. Також від них будуть люди, будуть допомагати, прибирати. Мережа магазинів Watson's теж долучилася, від них теж будуть люди. Так, в загальному, мені здається, що тут вже вікова категорія набагато збільшилася. Ну, я знаю, що вже вп'яте проводиться подібне прибирання. От за вашими спостереженнями, наскільки люди більш свідомими стали уже, і яка динаміка в даному випадку? Ну, мені здається, що все-таки свідомішими стали. Тому що, коли швидше було на вулиці, от почуєш, а що робити, всі смітять, і я смічу. А на даний момент питання змінилося. І знаєте, воно не тільки в тому, що не можна смітити, а питання змінилося вже тепер, що куди ж мусор дівати. Вже питання, от шукається вирішення. Так, вже шукається вирішення. От, наприклад, багато вже жаліється, що там би на вулиці здався смітничок, там здався смітничок. І мені здається, що оце дуже важливо. Тобто ці процеси вже потягли за собою ось такі моменти, які... От вирішення проблеми. Вже не тільки от нарікання, так як в нас суспільство любить понарікати, а вже шукає саме вирішення от проблеми. Якщо говорити конкретно про 25 число, про тих людей, які прийдуть, от за вашими прогнозами і взагалі, чи вам відомо, от хтось буде з чиновників, з управлінців, із представників державної влади також прибирати? Буде долучатися? Ну, ми сподіваємося, звичайно, ми ще всіх будемо запрошувати, ще нагадувати перед самою акцією, але це вже буде в результаті. З точки зору ініціативи, чи є така дійсно активна, прояв активної ініціативи з точки зору, з боку самих управлінців? Так, а не просто звичайних людей? Так, то звичайно, Оля так більше нам відповість може нам на ці питання. Ну, насправді, Let's Do It Ukraine звернулася в першу чергу до дуже багатьох міністерств, і, зокрема, до Міністерства молоді і спорту, і, відповідно, ми в Івано-Франківську, наше управління молоді і спорту облдержадміністрації, звичайно, з величезною приємністю сприяє в проведенні цієї акції. Ми не тільки сприяємо інформуванням наших структурних підрозділів по всій області, відділів молоді і спорту. Також в соцмережах інформуємо, так як безпосередньо відділ молодіжної політики та оздоровлення дітей займається співпрацю з молодіжними громадськими організаціями, які також по максимуму повідомлені, і ми чекаємо їх 25-го числа, але також і ми, всі посадовці, на чолі з начальником управління, звичайно, виходимо, і теж ми не можемо обійти стороною цю акцію, адже я дуже глибоко переконана, що кожна людина починає з себе. І треба показувати власним прикладом, неважливо, чи ти чиновник, чи ти учасник громадської організації, чи ти просто пересічна, хороша, добра людина. Вчинок в першу чергу, насправді. Якщо це державою більше ініціюється і суспільством така спільна співпраця, тоді дійсно є хороші шанси на те, що ми будемо екологічно свідомими. Я дуже хочу по-простому сказати, так щоб це не виглядало як рекламний ролик. 25 квітня треба, просто слово «треба», в даному випадку дійсно треба, вийти попри всі справи, почистити наше життя, почистити Україну, почистити все, що ми можемо почистити. Я думаю, що кожен, можливо, в це слово буде вкладати щось своє. Ну, буквально, я думаю, взяти віночок і позамітати, воно буде символічно. Буквально прибрати якесь сміття, воно буде символічно.
Буквально налагодити якийсь порядок там, де його немає, це вже буде не символічно, це вже буде потрібно. Я думаю, що все починається з кожної конкретної людини, з кожної конкретної ячейки, з кожної конкретної сім'ї. Якщо в родині буде заведено таке правило, що кожного року, 25 квітня, я виходжу, я долучаюся до великої акції. В цій акції беруть дуже-дуже багато людей, і це вже не флешмоб. Це вже навіть більше, ніж наш стиль життя. Це навіть більше, ніж наш патріотизм. Я думаю, гасло «Let's do it, Ukraine», до якого долучається майже весь світ, в першу чергу це стосується нас, самих українців. Зробити не тільки Україну чистішою, а зробити цей світ чистішим. Ми вийшли заради простої ідеї на Майдан, і ми повинні довести це очищення до логічного результату. Тоді ми кожен сам собі скажемо «Я маю сатисфакцію», «I have satisfaction». Запрошую всіх, якщо хочуть іноземні громадяни нам допомогти. Я думаю, це буде супер кул. І я звертаюся до всіх міст України, які, я думаю, мали би мати просто елементарну повагу до того місця, де ми хочемо, щоб була не тільки Європа, щоб було просто майбутнє. От таке майбутнє без пафосних слів, без стратегії, без порад експертів починається просто з елементарного, щоб наше життя стало чистим. Якщо говорити про локації, от чому, які саме локації обрані і чому саме вони, якщо говорити про Франківськ? Обрані локації – це місця відпочинку івано-франківців. Це річка Надвірнянська і річка Солотвинська, береги річки. Угу. Тому що все-таки скоро літо, скоро відпочинок, а береги, ну, в принципі, краще почистити для цього. І ми маємо дуже велику надію, що після цих наших робіт наступні роки нам все буде менше і менше чого чистити. Тобто все ж таки річки так, найбільш береги. Засміченіші, так. Найбільш забрудненіші. А які є ось такі локації, якщо вже от помимо річок? Помимо річок? Що вони все ж таки теж вимагають Ну, це ще так само Пасічнянське озеро, ми теж йому приділимо увагу. Також Південний бульвар, там приділимо увагу, але не тільки прибиранням, там будуть садити дерева каштанів. Якщо говорити про тих людей, які можуть долучитися, то вони можуть безпосередньо долучатися до самих локацій, чи це... Якщо починати, кожен має починати з себе. Чи це можна от долучитися до прибирання і організувати навколо себе людей, сусідів, приміром, і прибрати? Звичайно. От в загальному, ми поробили ці локації, збирали людей, щоб отак от організувати. Угу. Але якщо говорити про саму акцію, то якщо є свідомі громадяни, які хочуть долучитися, допомогти, це не означає, що обов'язково вони мають бути на нашій там локації і все. От, наприклад, теж зібрати сусідів з будинку, і вони мають там, наприклад, частинку, не знаю, де парк, може якісь дерева, це все ж вони хочуть там відпочивати. Просто зібралися, вийшли разом, поприбирали. А це, як би сказати, тільки ще один повід про це нагадати. Ну, але якщо говорити про те, що зараз у нас в Україні йде війна, наскільки все ж таки доречно саме зараз це робити? От в нас була прес-конференція, і Оля сказала надзвичайно красиву фразу. Оля, будь ласка, продублюйте в нашій студії. З задоволенням, це теж моя суб'єктивна думка. Я вважаю, що Україна повинна бути чистою, як душею, так і тілом. Саме душу нашої держави зараз захищають на Сході. Ну так, мені здається, маю таке якесь уявлення. Тобто це така абстрактна. Вища якась суть і вища так. Мета даного проєкту. Якась моя така абстрактна думка, що душу нашої країни наші захисники оберігають і захищають на Сході. А ми повинні щось зробити тут, на Заході. І можна так теж абстрактно сказати, що ми робимо тіло нашої України, тобто її землю, в рамках цієї акції ми намагаємося зробити чистішою і хоч якось передати їм свою підтримку в боротьбі за душу нашої держави. Ну, якщо, знову ж таки, говорити про Євромайдан, от як ви вважаєте, за вашими спостереженнями, після Євромайдану тенденція до збільшення свідомих людей в напрямку екології і чистоти збільшилася? Залишилася незмінною чи зменшилася?
Ну, цікаве питання. Я думаю, що, зважаючи на Євромайдан, свідомість не тільки в даному контексті питання. В багатьох питаннях відбувся переломний момент. Відбувся переломний. І в контексті усвідомлення навколишнього середовища. Так, навіть... Ну, якщо я пригадую, наскільки навіть після Євромайдану активно громадськість нашого міста прибирала наш Франківськ. Угу. Тому я думаю, що однозначно ствердна відповідь. Ну, проект проходить в 24 областях України. От якщо порівнювати, знову ж таки, Франківськ на якому рівні забрудненості, скажімо так? Ну, я б не сказала, що найбільшому. От ми не робили аж такого порівняння, але мені здається, що в нас не найбрудніше місто. Все-таки свідомість наших людей є. А в порівнянні, якщо в цілому брати Україну і порівнювати з іншими країнами, скільки Україна в цілому є забруднена? Ну, в цілому країна наша забруднена. У нас все-таки є проблеми з вивозом мусору. Ми неодноразово бачимо і ті ж самі новини із Києва, із цього. От навіть останній мене дуже здивувало річка Либідь, біля якої от просто зробили велику свалку. Туди звозять мусор і туди звозять сніг, де зібраний біля доріг. Замерзший чорний сніг. І це все топиться із цими всіма, воно повністю йде у цю річку. І є над чим нам працювати, але ми з цією акцією і взагалі з нашими людьми плануємо все-таки набагато краще. 25 квітня о 10:00 приєднуйся до наймасштабнішого прибирання країни. Зробимо Україну чистою разом. Деталі на сайті letsdoitukraine.org. Не словом, а ділом. 25 квітня виходь на вулиці України і давай зробимо нашу державу чистою. Я разом з вами. Які подальші проекти вже в розробці і які ви плануєте реалізовувати от з метою такого, знову ж таки, просвітницької такої роботи, діяльності практичної, і щоб закріпити вже існуючі результати? Мені здається, що цей рік у нас буде дуже успішний, але не останній. Цього року планується вивести 150... Тобто планувалося, що це вже буде останній рік по прибиранню території? Ні, не планується. У нас це не буде останнім роком, але я маю на увазі, що він буде але досить... Але планувалося? Ні. Він буде досить успішним, але все рівно над цим ще потрібно працювати. Так що в подальшому будуть ще проводитися «Зробимо країну чистою» і, може, більше навіть з більшим розмахом в Івано-Франківській області, так як цього року, кажу, у нас великі успіхи появилися. Ну, якщо відштовхуватися від того постулату, від тої ідеї, що не прибирають там, де не смідять, так? От як зробити так, щоб кількість засмічення зменшувалася? Ну, в нас взагалі-то маленька така ідея, вона не є надзвичайно чимось новим, але ми от зробили от такі от малесенькі таблички, де там, де ми поприбирали, буде просте звернення писати: «Не смітіть, ми тут уже прибрали». А це, мені здається, має все-таки звернути, що люди прийшли, постаралися, а може все-таки я там донесу декілька метрів до мусорника. А Оля, що ви думаєте з цього? Насправді мені дуже подобається, от дякуємо. Спочатку от почати з того, щоб просто людям дякувати за те, щоб вони не смітили. І тоді вони дійсно. У нас це дуже ці таблички на дорогах великих, а в таких навіть скверах і парках це теж насправді дуже хороша би була ідея. От, але коли будуть більше таких акцій, коли ми постійно будемо і з боку ЗМІ, і з боку людей ділитися власним досвідом, і ми людям будемо постійно доносити, що у нас настільки красиве, європейське, фантастичне місто, і подивіться на нього, воно просто зобов'язане бути чистим, і воно буде чистим тільки завдяки вам, нашим дорогим мешканцям. І тому ми і звертаємо увагу, власне, такими заходами. Я знаю, що якщо говорити про Київ, планується такий завершальний підсумков, в якості такого завершального підсумкового етапу. Це фестиваль «Чистофест», який відбудеться на Трухановому острові. Чи планується щось подібне Франківську? В нас в межах розважального це будуть конкурси.
Конкурси будуть проведені на місцях локацій. В нас якось планувалося, що має бути, хто там найшвидше за хвилину назбирає мусору, цей мусор буде зважуватися, воно має бути в такому от веселому, позитивному настрої проводитися. А також, звичайно, в нас ще будуть чисті фільми. Так звані фільми, які, в яких розповідається про в загальному про землю і чому потрібно над цим працювати і чим задумуватися. Uh-huh. От дуже мені сподобалася фраза в тому фільмі, що коли дивитися на нашу землю з космосу, то не видно, що на ній хтось живе. І не видно, скільки шкоди ми приносимо як мешканці. Так, а коли з космосу починають от збільшувати іменно ті місця, які ми вже, які ми, так скажемо, зашкодили, і просто розповідають, починають розказувати, як же нам з цим боротися, що зробити, щоб змінити цю ситуацію. І також хочу сказати, що кримінально-виконавчий комітет погодився ще ці фільми показати навіть для людей, які позбавлені волі. 25 квітня о 10:00 приєднуйся до наймасштабнішого прибирання країни. Зробимо Україну чистою разом. Деталі на сайті letsdoitukraine.org. Меня зовут Александр Кривошапка. Я очень часто бываю в разных городах, в разных странах, и я замечаю, насколько в Европе и на Западе люди следят за чистотой в своем городе. Люди убирают за собой, люди выбрасывают за собой мусор в урны. 25 апреля я предлагаю каждому из вас выйти на улицы своего родного города и навести порядок в том месте, где все мы живем. Зробимо Україну чистою. Let's do it, Ukraine! Чи хтось із відомих людей, знаменитостей, співаків, артистів долучається також? І можна буде когось побачити 25-го? Квітня на локації. Сподіваюся, що можна. От я говорила з Олегом Чигиром і планую теж його запросити. Думаю, він залюбки погодиться з нами. І скільки ви, яку ви кількість прогнозуєте людей? Що, яка кількість людей збереться? От як ви думаєте? Ну, ми прогнозуємо. Чи є можливість взагалі прогнозувати? За кількістю людей проінформованих вам. Ви за місто питаєте? Так, чи саме, за місто. Ну, порядка до нас так само ще долучається житлово-комунальне господарство. Ну, порядка 600 людей має бути. Це більше чи менше в порівняно з попередніми роками? Це більше порівняно з попередніми. Все ж таки градація до збільшення є, що це також радує. От якщо говорити про майбутні, знову ж таки, проекти, от на що ви вже маєте намір звернути увагу? От сьогодні ми говоримо про важливість прибирання, про важливість збереження довкілля. Якщо вже такий от фідбек відбувся, вже є от певні результати, як ви вважаєте, що має бути наступним от посилом в даному контексті? Наступним посилом, мені здається, що має бути збільшення все-таки смітничків. Угу. Тому що у нас є багато вулиць, як ви знаєте, по яких можна пройтися. Ну, я ще розумію, коли люди там сміття можуть забрати, таке, що там сумочку поставити або ще щось. А от для людей, які палять, я дивлюся, ну, не дуже є смітничків, і вони просто і кидають під ноги. Так. А це досить некрасиво, і це проблема. А проблема це починається і не тільки з тих людей, а, звичайно, з місць, як де... Як ви будете конкретно вирішувати це? Як конкретно вирішувати? Спільно із державними органами влади, місцевими. Будемо старатися складати проекти, будемо старатися шукати спонсорів, будемо пробувати щось змінити все-таки на краще. Ініціатива вже якась спостерігається з боку от управлінців? Ну, цим іншим управлінням, в принципі, можна задати питання. У нас безпосередньо у нас спортсмени і молодь. Я думаю, що і треба після цього задати питання, коли місто стане чистим іншим
управлінням, але я погоджуюсь, що у нас в місті є проблеми, власне, з попільничками, власне, з смітничками. Це є факт. Якщо зараз зупинятися на позитивних моментах, от в порівнянні з іншими роками, не те, що в порівнянні, якщо згадувати от попередні роки і ваш досвід, які вам запам'яталися історії, чи були якісь такі моменти, які от яскраво відклалися у вашій пам'яті по прибиранню території Івано-Франківська? По прибиранню не можна навіть не так далеко заглядати, а згадати от Чистий четвер. От перед Пасхою теж збиралися всіма молодіжними організаціями, і ми прибирали дамбу річки Бистриці. Угу. От я вам скажу, що це дійсно запам'ятовується. Ти коли приходиш, коли своїми руками от це все збираєш, робиш, тебе дійсно міняється свідомість. Ти вже собі ніколи не дозволиш викинути десь щось, зробити не так. Тому що ти знаєш, що ти вже докладався до цього. Угу. Ну, оце дуже яскраво, таке от... Так, на рівні відчуттів і на рівні вражень. Це от на рівні, от дуже на рівні вражень. Тому що перед тим, от як ти думаєш щось викинути, от тебе виникає от то враження, скажімо так, негативу, коли ти збирав чуже сміття. Угу. Так, це дієво. Головне, що це дієво, Оля. Я би сказала, це навіть не на рівні відчуття, це на рівні шоку. Uh-huh. Тому що скільки років я постійно долучаюся до прибирання і тої ж самої набережної, це дійсності на рівні шоку. Що найбільше шокує? Найбільше шокує кількість, особливо скла. Uh-huh. Особливо скла і поліетилену. Uh-huh. Це, ну, це дійсно нереально. От особливо скло бити, і коли ми якось мусимо передавати свій досвід, мені здається, з покоління в покоління, тому ми активно співпрацюємо з молоддю на цьому рівні, адже ви стаєте батьками, ви повинні передавати свій досвід дітям. Угу. І ваша дитина в першу чергу, щоб люди задумалися, і та сама молодь задумалася перед тим, як це зробити, ваша дитина вийде на цю річку, і це скло буде лежати у вас під ногами. Тобто, ну. Не варто цього робити. Варто пронести декілька метрів, адже на набережній є смітники, але просто треба прикласти зусилля, ну дійсно, на рівні шоку і настільки дійсності. Мені подобається сам зміст акції, це власна свідомість, щоб кожна людина просто якусь власну свідомість. І я ще так хочу сказати, що Роксолана каже 600 людей, мені здається, що людей буде набагато більше. Ви сподіваєтеся, що все ж таки? Так, я сподіваюся, адже за власними якимись такими підрахунками, ну я не можу беззаперечно сказати, тобто їх все рівно планується більше. На рівні навіть якихось особистих зв'язків. Де конкретно можна знайти контактну інформацію спеціально зараз для наших глядачів, які бажають також долучитися? Ну, то питання Роксолана, ну, у нас, я можу тільки сказати, це є в Фейсбуці сторінка нашого управління, управління молоді і спорту. Ми так само завжди розміщуємо інформацію по всіх діючих акціях і управління, і, зокрема, по цій з посиланням є. І також сайт «Зробимо Україну чистою». Там будуть на карті розміщені локації, вже, думаю, на днях перед акцією вже точно як будуть позначені всі. Як правильно формулювати сам запит в пошуковику? Зробимо Україну Зробимо Україну чистою. І на цьому сайті теж буде карта, на карті будуть позначено місця з адресами. І також там є мій контактний телефон, я всім бажаючим відповідаю на дзвінки і безпосередньо надаю інформацію. 25 квітня о 10:00 приєднуюся до наймасштабнішого прибирання країни. Зробимо Україну чистою разом. Деталі на сайті letsdoitukraine.org. Чиста Україна починається з кожного із нас. Я призиваю всіх волонтерів України присоединитися к акції «Зробимо Україну чистою в місті». Я вважаю, що ми повинні протягнути руку країні, помочь навести порядок в селах, городах, в областных центрах. Давайте проявим свою индивидуальную социальную ответственность, объединимся ради чистой, красивой, процветающей Украины. Добігає до завершення наша програма, тож буквально по декілька слів, що ви вважаєте тим важливим, що потрібно озвучити саме зараз, саме в нашій програмі? Саме зараз я бажаю, щоб наші люди зібралися, прийшли, приходьте, ми всіх чекаємо. Немає значення, скільки років, скільки вас. Головне, що це ваше бажання. І
Хочу подякувати наперед всім тим, хто вже погодився до нас долучитися, і скажу, що ми все-таки зробимо Україну чистою. Дякую. Мені теж дуже приємно, що буде це відбуватися. Теж запрошуємо всіх долучитися. І хочу, щоб всі мешканці нашого міста ще раз пройшлися чудовими місцями нашого Франківська, пройшлися ту метрівку, долучилися до акції, зрозуміли, наскільки важливо почати з себе. Я доєднуюся до ваших слів і на завершення нашої програми кажу, давайте будемо екологічно чистими, давайте долучимося всі активно до завтрашньої акції. Завтра всіх чекаємо на локаціях, озвучених в програмі. Я кажу, що нашими гостями сьогодні були Роксолана Салига, саме координатор проекту Let's Do It Ukraine в Івано-Франківську, а також Ольга Мельникова, головний спеціаліст відділу молодіжної політики та оздоровлення дітей, правління молоді і спорту обласної державної адміністрації. І на даний момент, як завжди, ставимо крапку.